Крім того, хотів би окремо зауважити і звернути увагу на ситуацію в бурштинових так званих областях. Вчора на Рівненщині стріляли, сьогодні на Житомирщині стріляють внаслідок контрабандного видобутку бурштину. Внаслідок цього, тому що кришують все це правоохоронні органи, страждають прості люди українці. Минулого року, в квітні місяці, парламент в першому читанні прийняв закон про легалізацію видобутку бурштину. Співавторами цього закону є в тому числі депутати від Радикальної партії. Потім за рішенням голови парламенту була створена робоча група по напрацюванню закону про бурштин до другого читання. Пройшов майже рік, закону немає. Ми вважаємо, для того, щоб захистити життя українців, для того, щоб їх не вбивали, для того, щоб легалізувати видобуток бурштину, має бути негайно прийнятий закон, допрацьований до другого читання, легалізувати видобуток, створити, наприклад, у Рівному бурштинову біржу, легально продавати цей бурштин, дати можливість місцевим жителям легально заробляти, враховувати в трудовий стаж роботи на видобутку бурштину, запровадити відрахування на екологічні програми для відновлення після тих варварських видобуток бурштину, які є сьогодні. І це дасть можливість зберегти життя українців, тому що ми бачимо, коли вже десятками сьогодні вбивають, стріляють, вже йдуть сінка на сінку, держава, правоохоронні органи не мають права за цим спостерігати зі сторони, не вирішуючи проблеми незаконного видобутку бурштину.